Кримінальна хроніка. Наркотиків більше, ніж на мільйон гривень. Минулих вихідних у сусідній Запорізькій області правоохоронці припинили діяльність інтернет-магазина з продажу синтетичних наркотиків. Під час спецоперації затримали і його організатора. Вже доведено, спритник через соцмережі пропонував охочим курильні суміші, метамфетамін, марихуану та інші наркотичні і психотропні речовини. Під час обшуків в орендованій і добре законспірованій зловмисником квартирі правоохоронці вилучили готове зілля, прекурсори, лабораторне обладнання і частину грошей, отриманих за збут наркотиків. Неработаючий житель Запорожжя зареєстрував свій ресурс в США в штаті Каліфорнії і розміщав на ньому рекламу наркотиків і особо опасних курительних смісей, прекурсорів і так називаємо спайсів. Зловмисник виводив отримані віртуальні гроші на пластикову карточку одного із комерційних банків. Доставка получателям осуществлялась з одної із курьерських служб міста Запорожжя в такі міста, як Дніпр, Київ, Харків, Одесу, Кривий Рог і інші міста України. По цінам чорного ринку ізяті вещества у даних фігурантів може оцінюватися в суму около мільйона гривень. По даному факту слідчим управлінням визначено ряд уголовних проїзд по таким статтям, як 307, лабораторія і ряд інших статей Уголовного кодексу України. За дане діяння зловмисникам може грозити покарання у вигляді лишення свободи до 12